Вітаємо всіх на каналі Майстерні Анві та Життя в селі. І сьогодні у нас... 12. Ні. 13. 13. Четвер, так. Да. О, сьогодні четвер, 13 квітня. І ми... І це буде огляд розсади. Розсада цього року, напевно, найгірша, так? Да? Найгірша. Найгірша за всю історію вирощування нашу. Хоч і невеличку, але все ж таки суттєві корективи внесла погода. Тут темно, тут 12 градусів зараз. Не вистачає світла, не вистачає тепла, не вистачає умов, щоб йому нормально розвиватися. Так більш-менш себе нормально почуває капуста, цибуля, квіти. Найгірше себе почуває тютюн. З тютюном взагалі цього року повна катастрофа. І ми його будемо рятувати. Перенесемо його в хату. Да, покажу зразу тютюн. Ось такий тютюн. Майже місяць він уже росте. Нічого він не підріс. Я ж кажу, тут він пережив надекстремальні умови. 8 градусів тепла тижнями. Сьогодні, ну, небо затягнуте, але сьогодні ще більш-менш видно. Бували такі дні, ну, наче, да, наче цілий день вечір. Ну, у всіх погода однакова, тому. І я на початку цього відео казав, що ну, розсада найгірша за всі роки. І, ну, це неправда. От все, що відбувається в режимі реального часу, от тут і зараз, воно здається найстрашнішим. І, а те, що було раніше, воно забувається. І помідори в цьому році, подивіться, які вони жахливі. Але в минулому році вони були жахливіші в рази. В цьому році кращі помідори. З перцем, з баклажанами. Ну, таке було, таке відбувається фактично кожної весни, адже тут от приміщення, в чому особливість. Якщо от в теплиці світить сонце, там температура відразу піднімається. Тут же це дуже товсті стіни, і сонце, коли світить, тут стала температура. От навіть коли з вулиці заходиш сюди, тут прохолодно. Тут там на дворі 18 градусів, а тут 10. Тому от особливо в такі от непогожі дні це дуже відчувається. Коли сонце воно тут світить, то наче якось так більш-менш температура вирівнюється. А от коли такі непогожі дні на дворі там 14-17 градусів, а тут 10, це дуже відчувається. Тому, звісно, вона притормозила і зараз здається, що це катастрофа. Але от підсумую все одно, там, як кажуть, курчат по осені рахують, все це все одно буде висаджуватись на город, все це на городі буде вже, ну, оклигувати. В принципі, все одно ж оці всі листочки, ми коли висадимо на город, вони все одно погорять. Все одно це почне все розвиватися фактично з... ну, по-новому. По-новому. Тому не панікуємо, просто почнемо ось вже дійсно день-два пікірувати, а зараз тютюн перенесемо в хату. І ще ми вирішили зняти оцю непрозору плівку, тому що вона затримує дуже багато світла. Вже такі, наче... Морози не передбачаються. О, так набагато краще. Так трішки змінив хід своїх думок. І вже дивлюся, думаю, ну, нам точно город засадить, вистачить з головою. Ну і от перенесли тютюн в хату для того, щоб трішки зігріти його все ж таки, змінити його умови. Можливо, це було потрібно раніше зробити.
І от експериментально того, що найменше, пробуємо пікірувати ось в фазі, скільки, 4, да, листочки? Два справжніх. Да, два справжніх. Два справжніх, да. В фазі двох справжніх листочків отак от попікіруємо. Подивимось, що буде. Ну так, що по тютюну це все. Так. Спостерігаємо, що буде далі в наших відео. Буде. Сподіваюсь, що він тут, ми його зможемо підсвітити, зігріти і все з ним буде добре. Принаймні, навіть при от такій катастрофічній ситуації, якщо зараз все поправиться, то нам його вистачає. Треба, щоб він почав рости. Ну, а кому це відео сподобалось, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал і до зустрічі в наступних відео.